Цей паркан – межа, що відділяє їхній невеличкий світ від нашого. Раніше він був сірим і сумним. Більшість із пожильців інтернату великого світу не знає, тому веселкові кольори, що з'явилися на їхній території, сприйнялися ними радісно і натхненно. У цьому будинку живуть діти із різними вадами розвитку. Їм важко встигати за ритмом більш здорових людей, тому для них тут створені щадні умови. Ідея розфарбувати частинку дитячого світу у вихователів інтернату була вже давно, але ця, здавалося б, нескладна робота вимагала суттєвих витрат і великої кількості робочих рук. Говорять, бажання – це тисяча можливостей, а не бажання – тисяча причин. Попри всі причини, можливість подарувати дітям радість знайшлася. Нашлись такие люди, которые организовали это все. Это помог огромное спасибо. Это у нас отдел культуры Саксаганского района, начальник отдела Мигуша Елена Александровна, которая провела работу с нашими художниками, с директорами школ художественных. Это, в частности, первая школа художественная, пятая музыкальная школа, 13-я, 11-я, у них художественное отделение. Спасибо всем директорам, которые откликнулись на нашу просьбу помочь разрисовать. Они дали людей, они дали преподавателей, детей, которые пришли, которые сделали эскизы, которые продумали, как оно будет выглядеть. Серед тих, хто допоміг втілити дитячу мрію у життя, був і друг та помічник закладу Олександр Карауш, і єпископ об'єднаних церков «Дім хліба», і працівники депо. Надзвичайно зайняті люди знайшли час і можливість допомогти інтернату, від чого не тільки не втратили, а навіть збагатилися духовно. До спільної справи приєдналася і громадська організація «Ювілейний рік». В новостях по Рудані бачив сюжет про цей дитячий центр і вирішили прийняти участь. Посильную помощь наших ребят, выпускников нашего центра реабилитационного суда, отправлять, так сказать, для внутреннего обогащения. Вот. Я где-то слышал или читал, я не помню, что самые несчастные люди – это которые думают, что другие их люди должны сделать счастливыми. А самые счастливые – это которые тратят свое время и силы на других людей. То хочется, чтобы наши ребята, выпускники нашего центра, были счастливыми. Сьогодні паркан розмальований персонажами з дитячих мультиків – головна розвага місцевої малечі. Вони вже познайомилися із милим слоненням, збентеженим Віні, крихіткою єнотом, левиням і черепахою. Тепер це частинка їхнього світу, що став набагато яскравішим завдяки добрим людям. Малеча дякує всім, хто зробив їм такий подарунок і чекає у гості. А керівництво будинку-інтернату для дітей звертається до всіх щиросердих людей з проханням про посильну поміч. Первая потребность – это памперсы. Это то, что необходимо нашим лежачим деткам. Это моющие средства, это вплоть даже обувь, одежда. Желательно, конечно, новая, потому что все по требованиям санстанции должны иметь сертификаты качества. Краска, всевозможные господарские принадлежности – это все необходимо. Поэтому все, что будет нам привезено, мы все как бы принимаем и пользуемся по назначению. 125 особливих діточок чекають нашої уваги і дуже хочуть із нами познайомитися.